Селяни обурюються встановленням вежі у їхньому селі. Обговорювати ситуацію у студії будемо із кандидатом технічних наук, доцентом кафедри телекомунікації, медійних та інтелектуальних технологій Хмельницького національного університету Олегом Пивоваром. Добрий вечір. Добрий вечір. Фахівчиною регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги Русланою Матущак. Добрий вечір. Пане Олеже, от із вашої точки зору, яке має значення, де розташовується вежа, на якій відстані, значення і для людей, і для якості зв'язку? В першу чергу треба подбати про те, як він впливає на людину. Ну, власне, з загальних позицій, якщо розглянути, то от такі от високі частоти, а там частоти вище 1 ГГц, це мільярд кіловольт за секунду, вони впливають на організм людини таким чином, що, ну, так би мовити, розхитують молекули, приводять до того, що молекули рвуться, утворюються там вільні радикали і подібні такі негативні речі. Ну і в першу чергу це пов'язано із резонансним впливом на молекули кисню. Є також інші фактори, але в основному на кисень. З точки зору розташування оцих от базових станцій, які розташовані на мобільних вежах, ну, антени їх там розташовані. От. То тут цю ситуацію треба розглянути із двох позицій. Таке. Є глобальна позиція, є локальна позиція. Глобальна позиція, вона пов'язана із тим, що є у нас загальні такі фізичні принципи, ми їх називаємо основним рівнянням радіозв'язку, і вони говорять нам про те, що чим більше базових станцій буде знаходитись, тим менше нам сукупну випромінювану потужність треба задіяти для того, щоб передати інформацію з тою самою якістю на певну відстань. Тобто з глобальних позицій, чим більше базових станцій, тим менше опромінювання, тим менше глобальний вплив у нас виникає на людину. Але є ще і інша позиція, це локальна позиція. Всі ці базові станції, працюючи одночасно і разом з мобільними телефонами, утворюють таке, ну, так би мовити, інтерференційне поле. І це інтерференційне поле залежить від дуже великої кількості факторів. Воно має максимуми, воно має мінімуми. І от, якщо ми попадаємо в цей максимум, то негативний вплив. Вводиться так звана система автоматичного регулювання підсилення. Тобто параметри того каналу зв'язку обираються таким чином, щоб їх було достатньо хватало для забезпечення от заданої дальності. І чим більше дальність між базовою станцією і мобільним апаратом, тим більше нам приходиться випромінювати потужності. Не просто більше, а в квадраті раз більше. Безпосередньо під вежею там є нуль діаграми спрямованості, тобто туди базова станція не випромінює. Це приблизно в радіусі так званої ближньої зони. А ближня зона – це, ну, 10 довжин хвиль. Якщо до 1 ГГц це все віднести, то це приблизно 3 метри. Як може бути захищена громада? Які права мають громади? Я порадила ще зробити громаді. Це може зробити і окремо член громади, і колективно подати запит стосовно того, щоб отримати інформацію про стан довкілля. Як впливає наразі випромінювання на жителів громади? Кому має адресуватись цей запит? Цей запит адресується, оскільки це в межах, я так розумію, села, то все-таки потрібно цей запит направляти в обласні установи стосовно того, і санепідемстанція, тобто стосовно того, які чи не порушені норми щодо випромінювання, і про стан довкілля, це і екологічна служба, звичайно, їм теж може надати. Тобто ці запити можуть направлятися паралельно. Якщо буде встановлено, що така вишка була встановлена з порушенням санітарних норм, а це буде видно вже з відповіді на запит, то, звичайно, може бути позов і колективний, в тому числі про знесення. Лише на підставі договору оренди і на підставі дозволу балансу утримувача можна встановлювати такі будівлі. Тут потрібно вияснити, чи був цей дозвіл. Одного договору оренди може бути недостатньо. Ну і, звичайно, дозвільна документація. Не може взагалі здійснювати свою діяльність така станція стосовно передачі мобільного зв'язку без погодження з найголовнішим офісом, його називають Український центральний державний
центр радіопередач, так, тобто не можуть здійснюватись без дозволу основного погодження з цим органом взагалі будь-яка діяльність таких станцій.